Всім добрий вечір. Хочу показати вам, друзі, як я цілий день сьогодні працюю. Бачите, я роблю тут сегли, що дещо добудовую для вікна. Сьогодні мені пішов весь день на то. Я майстер не професійний, але щось згадав, щось вмів. Щось вчусь і по чуть-чуть роблю своїми руками все сам. І самому цікаво. І хочеться зробити все сам. Такий процес скучний, трохи, але насичений. Галерея моя розбудовується по чуть-чуть. Весь день сьогодні присвятив цій роботі і ще буду допрацьовувати трохи, поки не закінчу. Тому таке, п'ю чай, трохи гріюся, на вулиці дуже холодно. То так ще класно, що немає ніякого снігу і дощів, морозу. Зараз як-не-як погода прикольна. Дозволяє таке робити, тому чим поскорше потерплю, я сильний екс-спортсмен, екс-спортсмені не буває, і зроблю все для того, щоб були у мене класні умови, щоб була у мене офігенна, класна галерея, в яку ви зможете приходити, кавувати з художником і розглядати твори мистецтва. Тому всім па-па, всім на добраніч. Я йду далі працювати. До зустрічі. Па-па.